у минулих серіях. Це була зовсім інша людина. Я виграла трохи часу, щоб розібратися, що коїться. І де сам Саша? Ну що? Невеликий струск мозку. Я залишусь тут, поки Сашу не випишуть з лікарні. Коли він вийде з лікарні, її вже тут не буде. Мені потрібно, щоб ти дістала із Зої максимум інформації. У Зої проблеми з законом? Оце так джекпот. Я постійно пригадую ім'я Єва. Привіт, Макса. Ця Єва йому вже почала снитись. Ти ж розумієш, наскільки це небезпечна інформація? Я щаслива заміжня. Мені потрібен тільки секс. Ти спав з моєю дружиною. Я казав, що вб'ю. Молись, падла. Відійди від нього. Я викликала поліцію. Яка поліція? Я сам поліція. А ну вимкни це. Не вимкну. Я знімаю відеодоказ про побиття поліцейським мирного населення. Я тебе зніму. А не дай! Не чіпай її! Я викладу відео в інтернет і побачимо, що з вами буде завтра. Охреніли б. Ходи і озирайся. Зрозумів? Це я теж зняла. Ну ти даєш. Але я сама не попала під роздачу. А що, я мала дивитися, як вбивають мого друга? Виходить, мені дуже пощастило, що ми подружилися. Моя самотність накриває, так виснажує постійно. Монотонність днів, безодня снів в полоні. Сніг так хотів на волю, від затертих слів, від всіх образ. Без місту і прикрас. Моя стурбованість майбутнім так тримає, не впускає мій. Хоча здавалось, що життя в хостелі таке ж, як раніше, я знав, з появою Зої змінилось все. Я ще не знав, як саме я її позбудусь, але... У мене з'явився козир, який дозволить зберегти мені і спокій, і здоров'я мого друга. За кого мене маєш? Не віддам. Не віддам. А 30 тисяч зробили з тебе тигрицю. Дурень. Зустрінемось на кухні. Стривай. А як на рахунок нашої втікачки? Ти вже вирішив, як її здати поліції? А головне, коли? Не лізь, будь ласка, не в свою справу. Те, що я тебе просив, ти зробила. Зробила це добре. А що буде далі, тебе вже не стосується. Але я хочу знати. Я маю на це право. Ти маєш сидіти мовчки. І я не раджу тобі робити щось без мого відома. Це зрозуміло? Ясно. От і добре. Тему закрито. Що таке? Тільки не кажи, що сумуєш за сусідкою зверху. Ти її не знав навіть толком. Чому ми з нею познайомились в день її смерті? Маєш в цьому бути якийсь сенс? Нема ніякого сенсу, Влад. Вчора було вчора. Сьогодні новий день і нові знайомства.
Ще які знайомства? Привіт! Hello. Привіт, я принц. Король. I want to я хочу зняти кімнату у вашому хостелі. Would you like хочете a cup кави? Of coffee? Що він сказав? Кімнату зняти. І каже, що він принц. Принц? Такий гарнюня. Перекласти йому може? Дурень, просто скажи, що окремої кімнати нема. Є ліжко в загальній. Кімнати нема. Є тільки ліжко. Скільки днів? А вільні дівчата є? Ні. Yes, yes. Так, так, це я. Яна, подивись на нього. Поматроси чи кине? Влад, він принц. Він із Катару. Ага, приїхав зібрати гарем. Скажи йому, що в нас прийнято гостям показувати місто. А ввечері о 5-й годині. Вона хоче показати вам місто о 5-й. Мені треба йти у справах. До вечора. Красавица. Яна, він не принц. Він в хостелі поселився. Багаті грошима не розкидаються. І взагалі, Соль, це не твоє діло. Ти йшов у душ, от іди. Як завжди. Що? Привіт. Я взагалі-то давно вже до кухні ходжу. Вболівальники? Який рахунок? 3-1. І не на мою користь. Дуже довга історія. Довга історія, кажеш? Угу. Така ж довга, як і наша ніч. Передзвони мені. А вже ж. А вже ж. Що? Забув її ім'я? Ні. Я його і не знав. Вань, Зоя. Я... Дуже вдячний тобі за вчорашнє. Нема за що. Є за що. Ти мене врятувала. І я, якщо що, то в боргу не залишусь. Вань! Сходи в мій універ. Дізнайся, що там чути про мою справу. Знайди там Тараса Марковича. Це мій науковий керівник. Скажи йому, що скоро його найкраща аспірантка захистить свою кандидатську і його не підведе. Добре? І ніяких боргів, Любчику. Чути, хтось іще буде яєшню? Яна, розрахуйся з малером. Потім заплатиш за інтернет. Давай місяця на два вперед, щоб викреслити це з наших витрат і більше не перейматися. Yes. Що yes? Yes, of course. А тобто ти зрозуміла, так? Не зовсім. Яна, ще раз побачу тебе з телефоном. Підеш шукати собі нову роботу. Таку трендачиху, як ти, у кол-центр візьмуть з руками та ногами. Лє. Пам'ятаєш, що тобі вчора про Зою випадково лишнього розповів? Пам'ятаю. Про це ніхто не має знати. Знаєш, Ваню, коли щось знає двоє, про це дізнаються усі. Не переймайся. Це я роль репетирую. У мене сьогодні кастинг. Я ж актриса. Яна, мені потрібно у лікарню до Саші, але я завжди на зв'язку. Ти чуєш, Ян? Полагодять трубу, обов'язково передзвони.
Вася, зачекай. Нова? Та ні, батьки її речі передали. Ти їй обіцяв відвезти мене до Саші. Добре, поїхали. Ти їдеш чи передумала? А, їду. Я розумів, що рано чи пізно вони побачаться. Тому було краще, щоб це відбулось під контролем, тобто під наглядом. Наглядом лікарів. Господи, ти мене налякав. Вибач, я не хотів тебе налякати, я хотів тебе спитати. Знову про бабусю з верхнього поверху? Ні, Ян. Я хотів, щоб ти... Ну, що? Я хочу, щоб ти пішла зі мною на одруження. Соль, на одруження? У мене сьогодні побачення. Може, потім весілля. З принцем. Ти не так все зрозуміла. Одруження Фігаро, оперета. В мене просто зайвий квиток у філармонію, то я, ну... Соль, запроси краще Зою. Вона 100% ходить по філармоніях. Ясно. Вибач, Влад, в мене сьогодні принц. Угу, угу. Я все розумію. Угу, принц. Ти вже подумала, про що будеш говорити з Сашою? Так. Мені цікаво дізнатися, чому він так змінився. Раніше Саша був зовсім інший. Його погляд, його руки. Мені здається, що це зовсім інша людина. Люди з часом змінюються. Коли ви востаннє бачились? 7-10 років тому. Давно це було. Але це було незабутнє. І я вірю, що разом ми згадаємо наше минуле. А воно в нас дуже, дуже багато. Моя крихітко, що скучила за мною? Ти знаєш, коли тебе бачу, мені важко втриматись. Теж мені Казанова з бейджиком. Охолонь! Не рий іншому яму, бо сам в неї впадеш. Та ще й дорогу сукню зачепиш. Хлопці, ну я вам сотий раз повторю. Київ не Спарта, наш хостел не яма. Та нас не скидають таких страшненьких чоловіків. Немає, кажеш? А якщо знайдемо? Хлопці, ну якщо у вас багато вільного часу і таких красенів не чекають дівчата, то будь ласка. Та я вам правду кажу, немає в нас таких і не було ніколи. Добре, але якщо... Я вам одразу зателефоную, в мене є ваш номер. Це були дивні джентльмени. Віяло від них таким, знаєте, трупним запахом. А трупи самі, розумієте, ще жодному хостелу в бізнесі не допомогли. Довелось імпровізувати. І хто молодець? Я. Шкода, Макс не бачив. Чого ти мовчиш? Я в тебе питаю. Що це за величезні шафи звалилися на мою голову? Це мої знайомі. Знайомі?
Щось вони не схожі на знайомих з твого клубу ботанів. Розумієш, в мене був власний бізнес. В тебе власний бізнес? Мені зараз не до жартів. Мені теж. Я позичив не гроші, а мій стартап прогорів. І тепер вони мене шукають. А якби мене тут не було? Ти розумієш взагалі, чим це могло закінчитись? Вони б мене вбили. А зараз я тебе вб'ю! От халепа. Знову англійською. Читай! Читай вже! Sorry, I am late and... Українською читай! Вибач, я запізнююсь на півгодини. Ти сюди! Тебе не вчили, що не можна ритися в чужих телефонах? Ти сама мене попросила. Міг би і відмовитись. Підкажіть, будь ласка, там дороги перерили, а я вперше поїхав цим шляхом. Як мені виїхати на проспект? До кінця провулку, потім ліворуч. Так. А там не повертаючи, і до кінця. Дякую. З вами все добре? Угу. І чому Макс не здав вас поліції? Не знаю. Тоді він ще міг не знати, що я у розшуку. Але я не думала, що він може виявитися справжнім негідником. Тарас Маркович! Вибачте, вибачте мене. Дивитись треба! Юначі, а не метеликів ловити. Та ще раз вибачте. Все добре? Та добре. Бляха, муха. Зоя! Перед тим, як ми туди зайдемо, ти маєш дещо знати. Макс, не лякай мене так. Що такого я ще не знаю. Ну, можливо, після цієї новини ти взагалі не захочеш бачити Сашу. Те, що я зараз скажу, дуже важливо, і я хочу, щоб ти поставилась до цього серйозно. А вже ж. Ти зараз знову почнеш мені говорити, чому я не можу зустрітися з Сашою? Так. Я нічого не хочу чути. Я до Саші. Півроку тому він потрапив в аварію. Вижив дивом. Його збирали по кістках і перекроїли обличчя. Фізично з ним все в порядку. Організм сильний, і він відновився. А не фізично? Він втратив пам'ять. Ти не жартуєш? На жаль, ні. Я точно знала одне. Хтось із них бреше. Чи вони всі брехали? Чорт. Я не була впевнена ні в чому. Але щоб зрозуміти, що там в біса робиться, в мене був лише один вихід. Підігравати. Максе, те, що ти кажеш, як це взагалі можливо? І... якби я знала, я... Тепер ти розумієш, чому я оберігав його від вашої зустрічі? Будь-який стрес може йому нашкодити. А будь-який неконтрольований спогад взагалі може вбити. Макс, Макса, ти коли сказав, що приїдеш? В Саші скоро процедура. Я не буду заради тебе порушувати режим. Так, так. Ми йдемо. Ходімо.
чи ти передумала? Ні, не передумала. Ходімо. Я перепрошую, можна? Так, ти ж знаєш, мої двері завжди відчинені для тебе. Сідай. Ні, дякую. Правильно. Тебе стрункі ніжки. Чого їх ховати? Я стосовно нашого питання. І як ми будемо вирішувати? Готівкою. Я можу йти працювати? Так. Поки що. Так. Ідіам! Дивись, хто до тебе прийшов. Зоя? Привіт, я не очікував. Але я дуже радий. Привіт. Цей хлопець не Саша. Типу нічого не пам'ятав. І звідкись знав, що я Зоя. Звідки? Sorry. Honey, I'm late, maybe. Ти той клятий транслейтер. Що знову? Нічого. Принц пише, я нічого не розумію. Я можу перекласти. Все нормально. Що там? Побачення буде, просто він запізнюється ще на одну годину. На півтори години вже. На наше перше побачення. Так не має бути, Влад. Я йому не подобаюсь, Подобаєшся. Звідки знаєш? Ну як ти можеш не подобатись, Ян? Ти до Марковича? Так. Що, він не хоче з тобою говорити? Ні. Хоча я мав надію, що він мене без окуляр не впізнає. Вибач, але я знову поруч. Може, варто попередити всіх, хто носить окуляри, що для них це небезпечно? Це ти мене вибач, що я відвів від тебе погляд, коли ми з ним зіштовхнулися. А все-таки, що тобі треба від Марковича? Якщо це секрет. Так давай будемо брехти його разом? Я точно можу тобі довіряти. Ну, скажімо так, у мене є ексклюзивний доступ до всіх секретів Марковича. І мені здається, що одним із них ти дуже хочеш зі мною поділитись. Побачимо. Де будемо дивитись? Ну, для початку у місцевій кафешці. Розкриття таємниць – справа тонка. Поспіху не терпить. Зрозумів. Що, ти вважаєш, ця розмова може йому нашкодити? Так. Ти вибач. Я не знала про аварію. Я теж не знав. Мені про це повідомили лікарі, коли я прийшов до тями в реанімації. Вибач. Тобі немає за що вибачатись. А ось мені
Мабуть, треба. Але я не знаю, за що. Перед ким. А вже взагалі нічого не пам'ятаю. Перед ким я завинив? Кого я кохав? Може, я тебе чимось образив. Ти скажи, я вибачусь. Ти вибач, що я мучу тебе такими запитаннями у такому стані, але... Як ти пам'ятаєш? Ну, мене. Серце не обманеш. І воно мені підказує, що тебе я добре знаю. Серце не може назвати тобі моє ім'я. Ці пробіли заповнює Макс. Він показує мені старі фото, шкільні альбоми. Він розказує мені про все моє життя, що знав від мене. Тобто зараз твої спогади – це лише те, що розповів тобі Макс? Я покличу лікаря! Я позбудуся Зої, але наш підопічний має сам розуміти, що це на краще. Зачекай пару хвилин. Скоріше, в нього напад! Що з ним? В його стані не можна переживати такі сильні потрясіння. Про що ви з ним говорили? Я не... Вибач, але тобі треба піти звідси. Зараз же! Ходім, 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 ходім. Мені було страшно, я розгубилась. В ту секунду все було по-справжньому. І напад, і те, як Макс переживав. Так хіба зіграєш? Я подумала, може, Макс і не знає, що це не Саша. Може, цей обдурив його? Ще раз добрий день. Це знову ви. Ви що, мене переслідуєте? Тарасе Марковичу. Що Тарас Маркович, Тарас Маркович? Я вже 64 роки Тарас Маркович. Ну, добре, наче, я вас вибачаю. А зараз, будь ласка, не заважайте мені працювати. Але я до вас з іншого запитання. Від Зої Соловей. Молодий чоловіче, я вас не знаю. Зате я вас знаю, Тарасе Марковичу. Що ми такі сумні? Знову твої друзі приходили? Ні, не приходили. Кур'єр приходив. Вибач, я взяв листівку, що належить тобі, і переклав текст. Знову? Ян, ти все одно мене попросила перекласти. І що там? Він знову запізнюється на півгодини? Він не прийде. Що? Він написав, що не прийде на побачення. Як не прийде? Але ж... Стій! Стою. Коли твій спектакль? Через годину. І чого ти ще не вдягнутий? Невже ми правда підемо? Що де таке питання, і ти підеш один? І вдягни щось нормальне, щоб мені не соромно було. Хоча від сорому я вже нікуди не дінуся. Юначе, ви повинні чітко розуміти, я розмовляю з вами лише тому, що мене попросили Таня. Інакше про Зою я би з вами не говорив. Вона хоче повернутися в універ. Коли закінчиться вся ця історія з борделем, яка на голову не налазить, і вірить, що ви її підтримаєте. Зоя в розшуку. Це удар по всій кафедрі. Ну, про яку підтримку може йти мова? Ну, ви ж дуже добре знаєте Зою і розумієте, що це все маячня. Молодий чоловіче, мені залишився рік до пенсії. Я не буду ризикувати своєю репутацією заради якоїсь там аспірантки. Ви її керівник, ви її наставник і не можете так просто відвернутися від Зої. Так, все, розмова закінчена. І взагалі її не було. Зоя Соловей ніякого відношення не має до нашого вузу. Мені за вас соромно. Зоя вам довірилася, ви її кинули?
Я шкодую, що розбив вам тільки окуляри. Добрий день, пані Міла. Лера, негайно йди сюди. Щось сталося? Це я в тебе хочу спитати. Де гроші, які ти мала принести сьогодні? Я все принесла. Всі 30 тисяч. Сьогодні зранку я особисто віддала всі гроші Віталію Андрійовичу. Ось в цьому кабінеті. Не бачив я ніяких грошей. Що? Ти навіть не смій сперечатися. Вибачте, Віталію Андрійовичу. Все добре, Міло. Це не твоя провина. Можеш бути вільна. Ми розберемось. Удвох. Отже, крім цих 30 тисяч, ти мені ще винна 120 за ранкові порвані сукні. Ні, ні, ще раз ні. Я не дозволю. Чуєте, я не дозволю вам так нахабно брехати. А ти спробуй мене зупинити. Ну, у мене за місяць багато чого цікавого назбиралось. Може, хай поліція подивиться, як ти сумками одяг з магазину тягала. Я нічого не крала, я все повернула. На жаль, камери цього не бачили. Саша мені як брат, розумієш? Якби не він, у мене б зараз не було ані роботи, ані житла. А потім, після цієї аварії, я взагалі міг його втратити. Я не думала, що ми настільки близькі. Це так. Тепер ти побачила, чому я перешкоджав ваші зустрічі? Так. Мабуть, я зрозуміла. Я не проти твого перебування в хостелі, але Саша... Саша сам не розуміє, що ти робиш йому тільки гірше. Повертайся через півроку, коли його пам'ять повернеться. Тоді разом ви погортаєте шкільний альбом. Я краще, ніж твої розповіді Саші про його минуле. Я і є його минуле. І я впевнена, що я зможу йому допомогти. Я правильно зрозумів? Ти вирішила залишитися? Так. Так. Так, я зрозумів. Кажу, зрозумів. Я зараз приїду. Щось трапилось? Ні, все нормально. Все нормально. Зустрінемось в хостелі. Тобто? У мене невідкладні справи, я не можу тебе відвести в хостел. Ти ж не ображаєшся? Ні. Ось там, метрів через 30, зупинка. Пряма маршрутка на нашу вулицю. Пішов звідси. Тримай, це все, що в мене є. Яка ж ти сволота. Порвав сукню, а тепер все повісили на мене. У мене немає таких грошей. А в мене є? Мені не можна в борги. У мене жінка, діти. А де раніше були твої жінки та діти, коли ти свої клешні розпускав?
всі ви однакові. Але не на ту нарвалися. Може, все-таки віддаси мені квиток і вже у театрі зустрінемось? Ну, якщо хочеш, то... Та жартую. Вже лихо не кавалер. Гей, гей, Яна, гей! Боже мій, це ж принц! Hello, hello! Що ти стоїш? Переклади йому. Добре, але як йому толерантно сказати, що в нас немає часу і ми поспішаємо в театр? Який театр? Я його весь день чекала. А може й ціле життя? Ви впевнені? Так, я впевнений, що це вона. Я її бачив в новинах. Та, що поліцейському ногу прострелила. Опишіть її детально. Темне довге волосся. Чорна жилетка з капюшоном. Вона сіла в ту маршрутку. Нікуди вона не дінеться. Дякую за допомогу. Завжди радий. Хто це? Може, треба відповісти? Ні. Нехай висіть, зачекає, правда? Ні, ну що я мав їй сказати? Що її керівник її кинув? Такі речі по телефону не кажуть, і я подумав, що погані новини можуть почекати. Це по-перше. А по-друге, Таня, лаборантка, вона мала доступ до керівника Зої, і я сподівався, що вона погодиться вмовити його залишити Зою в універі. Та їду, я вже їду. Залиште повідомлення після сигналу. Ваня, Ваня, коли ти почуєш моє повідомлення, знай, що Саша це не... Чорт! А я тебе вже сьогодні не чекав. Може, зариємо? Сокер війни. Ну, як хочеш. Я хочу, щоб все це скінчилось. Я теж хочу, моя дорогесенька. І в мене є пропозиція, від якої ти не відмовишся. Ми разом летимо в Мілан. Мілан? Піца, паста, вино. Судячи з вашого пуза і проблем з алкоголем, ви з Мілану не вилізаєте. Я багато чого можу стерпіти, щоб отримати таку, як ти. Скільки гонору. Уявляю, яка ти в ліжку. Але всьому є межа. Вийшла з кабінету, зайшла і сказала, яка ти вдячна мені, що я до тебе такий добрий. Бігом! Я вийду. Зайду. Завтра. З грошима. А зараз в мене кастинг. А я тобі без кастингу скажу, що ти актриса фігова. Але дякувати Богу, щоб ноги розсувати. Великого таланту не потрібно. А не всі! Всі стріляти буду! А це моя бібліотека. І ти все перечитав? Що порадиш?
Ні, я на роботі не читаю. А от тобі можу запропонувати кілька цікавих творів. Почнемо з класики. Що вам взагалі сказали? Мені сказали, що я прийшла. Це так дивно, я не очікувала. Вибачте, а кастинг кудись перенесли? Куди саме, не підкажете? А кастинг уже закінчився, але, здається, режисер ще не пішов. А, дякую. Я її втратив, потрібна допомога. Вибачте, я це я. Я трохи затрималась. Дівчина, то зірки затримуються, а ви спізнились. Будь ласка, прослухайте мене. Мені дуже потрібна ця роль. Ви не уявляєте, як мені вона потрібна. Ми з вами не знайомі, але ваша нахабність, ви знаєте, в цьому щось є. Дякую. Так ви дасте мені шанс? Не дати вам шанс – це буде злочин проти мистецтва. Дуже вам дякую. Я не підведу вас. Дякувати ти будеш мені завтра зранку, чи може навіть десь опівдні. Боже мій, який профіль. Тобі завтра зранку буде дуже личити моя футболка. Боже мій, та що ж це таке? Чого вам всім від мене треба? Я жінка, а не шматок м'яса. Браво. Браво. Браво! Шкода, що такий талант належить дуже гоноровій дівчині. Повір мені, дорогенька, тобі буде дуже важко у житті. Дуже. Мені вже важко. Матір Боже, куди ти мене ведеш? Одразу до свого палацу? Сюрприз! Це що? Це у вас жарти такі? Яка нафіг общага? Ти куди мене привів? Ти ж принц! Привіт, принц! Привіт, друже! Вільний кімнат. Весь ніч наших ніг. По-нашому гад говорить. Отже, цей принц, щоб йому спалося міцно, виявився ніяким не принцом. Привів мене в общагу. Після такої ганьби мені, як порядній жінці, залишалося лише одне. Набухатися. Я ж тобі казав сидіти тихо. Ми ж домовлялись. Нащо ти мені знов створюєш проблеми? Де ж цей клятий зв'язок? Куди ж мене занесло? У мій двір! Ви втекли від поліції і опинилися в дворі у копа? Відгукуюсь на кличку Везунчик. Як ви з такого вибралися? Я тоді ще не знала всього. Але інтуїція підказувала, якщо не я, може статися непоправне. Пізніше з'ясувалося, що так і є. І його можуть вбити. Сашу? Єгора!